На Сумщині волонтерський штаб «Українська команда» продовжує закривати потреби військовослужбовців у найнеобхіднішому. Оголошений командою волонтерів збір коштів на дрони для ЗСУ не залишився без уваги українців і за досить короткий термін спільними зусиллями задонатили 150 тисяч гривень. На ці кошти українська команда закупила і передала 12 бойових дронів і станцію управління 117-й окремій бригаді територіальної оборони. Кілька місяців тому ми вперше передали ось такі бойові FPV-дрони бійцям 117-ї бригади. І, чесно кажучи, були вражені результатом. Є багато підтверджень того, що була знищена ворожа техніка і ворожа сила саме нашими хлопцями. Тому через кілька місяців ми вирішили допомогти захисникам і зібрати ще більшу суму коштів на ось такі FPV-дрони. Сьогодні ми їх передаємо. Хлопці пообіцяли нам знищення ворожої техніки, хлопці пообіцяли нам зміцнення державного кордону, і ми впевнені в тому, що вони абсолютно чітко відпрацюють кожну гривню, кожну копійку людей, які задонатили, які допомогли тому, щоб наші захисники обороняли наші кордони. Тому всім дякую за допомогу. Дрони «Камікадзе» дозволяють військовослужбовцям вести розвідку вздовж всієї лінії фронту, виявляти особовий склад та техніку противника, дистанційно коригувати артилерійський вогонь і є незамінними в умовах бойових дій. Вони є очима розвідки, вирішальним чином впливають на тактику проведення операцій, а головне – зберігають життя наших військовослужбовців. Ці пташки зараз на фронті несуть найбільшу користь для наших військових. Чому? Бо цей дрончик заміняє як мінімум дві людини, які повинні знищити будь-яку техніку ворога. Цей такий маленький пристрій може нести на собі заряд вагою 1,5 кілограми, а цього заряду достатньо для того, щоб знищити будь-яку техніку, вже не кажучи про живу силу ворога. Летить він на відстань до 10 кілометрів, працює на частоті 1,3 МГц, тобто не підпадає під вплив будь-якого РЕБу, його неможливо заглушити, і він прилітає і нищить техніку, яку попередньо знайдено силами розвідки, і ця техніка більш не наносить шкоди нашому прикордонню. Не лише моральна, а й фінансова підтримка українців допомагає волонтерському штабу української команди забезпечувати всім необхідним наших військовослужбовців і таким чином разом наближати нашу спільну перемогу.